Дякую, що прийшли. Раїса Степанівна Недошківська, я в голос можу сказати, кумір моєї мами. За мій те, що я зробила сьогодні. Це було важко, це визнати всі поеми, це наша поема. Це моя мама надихнула мене і Раїса Степанівна Недошківська. І дякую, що ви прийшли. Значить, я не дарма живу на цьому світі. І ну, я просто буду продовжувати, і ми разом, ми переможемо. Правильно?